Кременчуцькі новини у цій порі в ефірі. Мої вітання за мить у сьогоднішньому нашому випуску. В поліції вшанували пам'ять колег, загиблих під час виконання службових обов'язків. 76 робіт конкурсу «Вишиваний Кременчук» обрали найкращі. Та напередодні Дня державного прапора журналісти кременчуцьких новин дізнавались цікаві історії прапорів з передової. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Прапор наш не битва, не рушничий дріб, по горі молитва, по долині хліб. З нагоди Дня прапора та Дня Незалежності України у Кременчуці тривають святкування. Сьогодні урочистий захід під назвою «Від проголошення незалежності до нової України» провели у 4-му мікрорайоні. Діти декламували українські вірші, творчі колективи співали пісні. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, клич мене знову. Заступник міського голови Ольга Усанова подарувала гостям заходу коровай і привітала зі святом. Я вас усіх хочу привітати зі святами, побажати вам миру та злагоди, благополуччя у ваших сім'ях, здоров'я, щастя, наснаги і всього найкращого. А ми, як міська влада, будемо докладати зусиль до того, щоб зробити життя кожного мешканця Кременчука комфортним і благополучним. Разом з міською владою, разом з депутатами, разом з вами, з активними мешканцями нашого міста, будемо працювати на його благо. До привітань приєднався депутат міської ради Сергій Погрібний. Я от сижу і вспоминаю 91-й год, той день, коли Україна стала незалежною. Я цей день пам'ятаю, як зараз. Это был праздник, это был настоящий праздник. Всех вас с праздником я поздравляю. Хорошего настроения, здоровья, благополучия и всего самого наилучшего. Крім концертної програми, сьогодні в 4-му мікрорайоні відбулася презентація оновленого відремонтованого контакт-центру. Фахівці відзначають, у таких комфортних умовах приємно працювати. Затишно, да. Ми тут і чаюємо, і наради проводимо все. Спасибо за мебель. Ми так хотіли шкаф, але вже є. Я вже тож не перший рік. І оце все удобства були на дворі. Зараз все здесь. Тут же є бойлер, теплоналичка. Да, є, так, да, да, все є. Святковий захід глядачам сподобався. Під веселу українську пісню мешканці частували смачний коровай, солодощі та вітали один одного з прийдешніми святами. Дуже круто, дуже класно, і мені дуже подобається цей праздник, і ця традиція дійсно стала дуже удачною. Поздравляємо всіх з наступаючим праздником незалежності, з Днем прапора. Всім пожелати, головне, крепкого здоров'я, благополуччя. Хочу, щоб ви жили лучше, чем мы. Марина Корнічук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Справжнє свято національної вишивки вже четвертий рік поспіль проводять в Кременчуці напередодні Дня Незалежності України. Цьогорічний загальний міський конкурс «Вишиваний Кременчук» налічує 76 робіт. Я дуже вражена тими роботами, які ви підготували на конкурс. В оточенні прекрасних вишиванок, які є етнографічним кодом нашого народу, які є духовною ДНК, яка передає від покоління до покоління головні цінності, які мають українці. Сорочки, сукні, рушники, картини. Учасники конкурсу презентували свої роботи у 9 номінаціях. Краща жіноча вишиванка, краща родина у вишиванках, краща вишита картина та інші. Після того, як дружина неодноразово мені вишивала, вже вишила 5, я вирішив вишити сам собі. І сорочка називається «Перший сніг». Основним матеріалом для вишивки були це льон, тканина та нітки муляни. Це моя основна вишиванка. Завжди мріяла про вишити вузол, тому вишивати хрестиком не вмію, спробувала бісером. Ну, це моя перша така робота, вузка, на ваш розсуд. Усі учасники конкурсу нагороджені дипломами за участь. А вже 24 серпня о 18 годині у парку культури та відпочинку Придніпровський будуть визначені та нагороджені подарунковими сертифікатами переможці загальноміського конкурсу «Вишиваний Кременчук 2018. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Завтра в Україні відзначатимуть День державного прапора. Сьогодні синьо-жовтий стяг не просто символ державності, а й символ боротьби та незламності українського народу. Адже п'ятий рік поспіль на сході країни під українським стягом безстрашні воїни боронять нашу землю від агресора. Ці прапори з фронту стають справжньою реліквією. На одному з прапорів бачимо підпис Миколи Вашули, це 93-я бригада, кіборг, який помер 31 жовтня в зоні АТО 2016 року. Але, як бачимо, він залишив про себе пам'ять, і пам'ять передасться на цьому прапорі і наступному поколінню. В офісі ГО АТО «Майдан Кременчук» зберігається кілька державних прапорів, привезених з передової. На кожному – підписи бійців, у кожного своя історія. Найбільш цінний з них – величезний синьо-жовтий стяг 25-ї бригади. Це бойовий прапор із Зайцевого, який стояв на самій передовій лінії. О 6 ранку вони там на самій передовій, на нульовці, піднімали цей прапор, включали гімн, будили сепари. Сепари дуже не любили це, і вони весь час прострілювали цей прапор. І коли ми приїхали в одну із поїздок, там він вже був в дуже блаченому стані, нас хлопці попросили пошити новий прапор, ми їм пошили новий. А вони в пам'ять навіть нашого земляка Володі Шевріна, який, до речі, отримав там тяжкі поранення в Авдіївці, передали цей прапор до нас в Кременчук. Ну, це наші символи, наші береги. Тож нехай синьо-жовті прапори об'єднують всіх українців від сходу до заходу і з півночі до півдня. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Відтепер кременчужани, що мають онкологічні захворювання, зможуть отримати безкоштовно ліки на один курс хіміотерапії. Із серпня розпочато фінансування міської цільової програми лікування онкологічних та гематологічних захворювань. Програма передбачає закупівлю за кошти міського бюджету препаратів хіміотерапії. Механізм дії цієї програми такий. Пацієнт отримує призначення у лікаря в онкологічному диспансері, який саме препарат йому необхідний. Є певний перелік хвороб, при яких ці препарати призначаються. Потім він іде з цим призначенням до сімейного лікаря. Сімейний лікар виписує рецепт. І за цим рецептом безкоштовно в аптеці, нашій комунальній аптеці номер 90, пацієнт отримує цей препарат. І далі йому в онкологічному диспансері вже безпосередньо вводять його в рамках курсу лікування. Дмитро вже кілька місяців лікує онкозахворювання. Після операції йому необхідно півроку проходити хіміотерапію. Ліки на перший курс отримав за міською програмою. Доброго дня. Не можна ліки отримати? Я по рецептам спеціальним за міською програмою, там повинні бути, якщо я замовляв. Так, і ваші ліки можна отримати. Будь ласка. Це по одному рецепту. Угу. Це по другому. Дякую. На придбання ліків цього року в міському бюджеті передбачено 1,5 мільйона гривень. Наразі комунальне підприємство «Аптека номер 90» працює над створенням резерву необхідних препаратів, щоб хворі могли своєчасно їх отримати та в строк розпочати курс хіміотерапії. Будемо забезпечувати в повному обсязі всі потреби містян. І в нас вже формується доволі стабільний запас цих лікарських засобів, щоб пацієнти навіть не чекали отримання, а мали змогу отримати засоби миттєво. Дмитро ж зазначає, необхідні ліки отримав досить швидко. Програма, безумовно, допоможе, принаймні у фінансовому плані, однозначно людям із захворюваннями такими, як у мене. Чому? Тому що ні для кого не секрет, що навіть один сеанс хіміотерапії, а таких сеансів щонайменше 5-7, а декому і більше 10 потрібно для одужання, коштує великі, значні гроші. Тому ця допомога, коли принаймні хоча б одного разу забезпечується із міського бюджету ліки, це дуже суттєво і це дуже добре. У рамках цієї програми передбачено і посилення профілактики онкозахворювань. Зокрема, кременчужанки зможуть безкоштовно обстежити молочні залози. Місто придбало сучасний мамограф, який буде встановлено в міському Кременчуцькому міському перинатальному центрі другого рівня. І вже у вересні кременчужанки матимуть змогу проходити ці дослідження також абсолютно безкоштовно. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому відділі поліції в День пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків, вшанували загиблих колег. Правоохоронці запалили свічки та пом'янули загиблих колег хвилиною мовчання. Присутнім поліцейським нагадали обставини загибелі молодих правоохоронців – капітана міліції Сергія Янченка, лейтенанта міліції Руслана Шевченка та молодшого сержанта міліції Євгена Хріна. Наші колеги загинули під час виконання своїх службових обов'язків на вулицях нашого міста. Вони захищали спокій та правопорядок, захищали кременчужан до останнього подиху. Пам'ять про їх самовідданість навіки житиме в наших серцях. До дошки пам'яті поклали квіти. Впродовж дня в Кременчуцькому відділі поліції біля дошки пошани горітиме свічка пам'яті загинувшим колегам. Вікторія Пальчик, Анна Васенко, Кременчуцькі новини. Вже восени стартує новий виток програми «Громадський бюджет». Цьогоріч до неї внесуть зміни, які обговорювали сьогодні на засіданні робочої групи. Перше – це збільшення фінансування програми. Согласно самой программе «Громадский бюджет», в этом году должна была выделяться 4 миллиона гривен. Но было предложение увеличить эту сумму на плюс 1 миллион. Також у громадському бюджеті 2018 року можливо змінять вік учасників, які можуть голосувати та подавати проекти. Сено було предложение уменьшить возраст людей, которые могут принимать участие в общественном бюджете, как подавать проекты, так и голосовать, с 16 до 14 лет. Почему так? Потому что сейчас молодежь уже получает ID-карточки с 14 лет, и они уже являются полноправными гражданинами общества и могут подавать свои идеи и голосовать за проект. И еще одно нововведение – новый распродел проектов. Выделить один общегородской проект на миллион гривен, а остальную сумму, которая осталась в рамках программы громадского бюджета, разделить на 11 секторов, которые были в прошлом году. Таким образом, максимальная сумма на проект в секторе будет 340 тысяч. Нововведення мають затвердити на наступному засіданні, яке заплановано на 4 вересня. А до цього часу у містян є можливість запропонувати зміни до програми. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Двадцять 24 серпня в парку Миру відбудеться свято незалежності та миру, захід на який зберуться кременчужани в національному вбранні. Ми українці, Україна в нашому серці. Кременчук – це серце України. Тому весь день 24 серпня святкуємо свято незалежності та миру тут, в парку Миру. Об 11-й годині розпочнеться дитяча програма «У кращих традиціях бейбі-фесту». Відбудеться великий парад вишиванок, буде дано старт велопараду та запалить справжня українська дискотека. На відвідувачів чекає ярмарок та смачна кухня. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У Черкасах визначилися переможець і призери традиційного всеукраїнського турніру з футболу серед юнаків 2008 року народження Кубок Австралії 2018. Змагання зібрали 12 дитячих колективів із Вінниці, Хмельницького, Вишгороду, Кропивницького, Чернігова, Черкас та Кременчука. Полтавщину гідно представили вихованці Антона та Олександра Диндікових «Кремінь-2008». Кременчужани на груповому етапі здобули перемоги над Вінницькою Нивою 4-0, Чернігівською Десною 3-1 та Черкаським Дніпром 80-2-0. У півфіналі розгромили Хмельницьку Дюсиша 1 з рахунком 3-0, а в головному двобої турніру у серії пенальті переграли Вінницьку Прем'єр-Ниву 5-4. Ми кожен рік не пропускаємо ні одного турніру, тому з великим удовольствием приїжджаємо в Черкас і будемо приїжджати в будущем. Вітаємо наших хлопців, їхніх тренерів та батьків з перемогою. Так тримати. Дмитро Демеденко, Сергій Лашко, Кременчуцькі новини. Четвер, 23 серпня, за прогнозами синоптичними, буде сонячним, опади не передбачаються. Нічна температура повітря – плюс 16, плюс 18, денна – плюс 25, плюс 27. Це всі новини на цю добу. Події дня завтрашнього в Кременчуцьких новинах традиційно в Ютубі рівно за добу.